Підприємцям дали можливість робити спрощену форму фіскального чеку, що значно полегшує роботу. У ролику я вам покажу, як створити спрощену форму фіскального чеку, як її використовувати та що на це каже податкова. Ну і, звичайно, задіяно деякі ще інші важливі та болючі питання масової фіскалізації, що вступає в силу з 1 жовтня цього року. Тому додивляйтесь до кінця, щоб зі всім детально розібратись. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні поради у відео, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Почну з того, що фіскалізацію треба розглядати як можливість мати певні способи оплати, які приймає ваш бізнес. Проте точно одразу потрібно відкинути ФОПа на першій групі, на якого взагалі не поширюється обов'язок ставити касовий апарат, а також ми відкидаємо тих, хто надає послуги дистанційно. Навіть якщо ви надаєте послугу дистанційно і у вас є так звані розрахункові операції, касовий апарат все одно можна не ставити і не фіскалізувати. Для всіх, хто надає послуги в офлайн форматі, типу масажу, фітнес-центру, ремонту якогось, а також продає товари будь-яким способом, скоріш за все, фіскалізацію майже не уникнути. Якщо вам достатньо дати реквізити IBAN, щоб на них оплатив клієнт, або якщо вас влаштовує відправка товарів Укрпоштою, коли пошта переказує гроші вам на рахунок, каса вам взагалі буде не потрібна. А от якщо відкрити інші способи оплати, типу оплата на ключ-карту, щоб клієнтам було зручно оплатити, оплата готівкою, оплата через посттермінал, оплата на маркетплейсах, промрозетка та інші, оплата через нову пошту, оплата в кредит чи оплата частинами, оплата картою на сайті через LeakPay, Wayfair, Pay чи інші аналогічні сервіси еквайрингу, той же самий Monopay, все це потребує видачі фіскального чеку, і щоб відкрити ці способи оплати, потрібно фіскальний чек видавати. У фіскальному чеку підприємець може глобально впливати на два ключові реквізити, а саме назву товару та спосіб оплати. Всі інші реквізити касовий апарат після його реєстрації генерує повністю автоматично. Так от, назву товару, згідно законопроекту 8401, який став законом 3219, можна робити у спрощеному форматі. Зараз вам все детально розповім і покажу із конкретними прикладами, причому в тому числі з прикладами, які надає податкова. Проте перед тим, як детально розповісти про формування спрощеної форми фіскального чеку, хочу для вас анонсувати величезні навчання по роботі із програмним касовим апаратом, які я починаю 11 вересня. Заплановано 6 вебінарів, на яких ми разом з вами подамо на реєстрацію касовий апарат, додамо товари, тестово продамо товари, також обов'язково будемо робити повернення та скасування чеків, зробимо чеки для післяплати та передоплати, а також багато-багато іншого. Все це буде згідно актуального законодавства, враховуючи найновіші роз'яснення податківців, спрощену форму фіскального чеку та всі інші речі, які ввели після серпня 2023 року. Починаємо 11 вересня, завершимо 22 вересня і таким чином всі деталі і конкретно встигнуть підготуватися до масової фіскалізації з 1 жовтня, враховуючи повністю всі нові правила. Записатися на онлайн-навчання можна в описі до цього відео. Всіх чекаю, якщо хочете бути готові до 1 жовтня, ці навчання не можна пропускати. І, звичайно, для моїх улюблених підписників, перші 3 дні з початку відкриття продажів діє знижка. Тому, якщо ви постійний підписник, ви в курсі про це, заходьте, бронюйте місце, вам буде актуально. Хочу вам одразу показати, як виглядає норма закону, зокрема пункт 2 статті 3 закону про РРО, яка дає можливість формувати спрощений фіскальний чек. Фізичні особи-підприємці, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками податку на додану вартість, при продажі товарів або наданні послуг, мають право в розрахунковому документі зазначати назву товару або послуги у вигляді, що відображає загальні споживчі ознаки товару або послуги та ідентифікує належність такого товару чи послуги до товарної групи чи послуги. В законі, звичайно, приклади, як це можна робити, а також як називати, не показується, що очевидно, але податкова навела приклади назв товарів і послуг, які підійдуть, і взагалі логіку, як формувати спрощену назву товару. Проте, хочу нагадати, що спрощена форма чеку не поширюється на платників ПДВ, підприємців-загальників, а також звичайних спрощенців, які продають техніку, ювелірку та ліки. Але, якщо у вас, наприклад, продуктовий магазин, магазин з канцтоварами, магазин з одягом, магазин будівельних матеріалів, надання побутових послуг типу ремонту, перевезення чи будь-яких інших послуг, які не відносяться до переліку винятків, які я навів, ви можете користуватися спрощеною формою фіскального чеку і вам це значно спростить роботу.
Податкова у своєму роз'ясненні від 24 серпня 2023 року наводить такі приклади спрощеної назви товару у фіскальному чеку. Раніше треба було називати товар детально, який ви продаєте. Наприклад, конкретно треба було писати наволочка, простирадло, ковдра. Тепер всі ці детальні назви можна не писати, а написати просто постільна білизна. Також раніше треба було писати пиріжок з вишнею, пиріжок з маковою начинкою, тобто деталізувати, що це саме за пиріжок. Тепер можна написати просто випічка. Також і по напоях. Раніше треба було писати, що це за напій. Лимонад, сітро, дюше, стархун. Тепер достатньо написати просто слово «напій», і це повністю буде правильно відповідати нормам законодавства. Хочу також і розширити приклад, і, користуючись логікою податківців, навести ще серію прикладів. Уявімо собі, що ви продаєте одяг та взуття. Раніше треба було чітко писати джинси чоловічі, 38 розмір, а тепер можемо просто написати штани. Так само і з взуттям треба було писати босоніжки чоловічі, 38 розмір, а тепер можемо просто написати літнє взуття, зимове взуття, і знову ж таки цього буде достатньо. Також обов'язково підкреслюю і послуги. Не потрібно деталізувати, як раніше, нарощення нігтів або педикюр, достатньо просто вказати послуги манікюру. Також, якщо ви надаєте послуги умовного масажу, не треба писати масаж спини, масаж ноги, масаж руки, а можна просто написати узагальнюючу назву. Масаж, і знову ж таки, цього буде достатньо, оскільки діє спрощена форма фіскального чеку. Таким чином, на цих прикладах і по цій логіці роботи я вам пояснив принцип формування спрощеної назви товару у фіскальному чеку, і ви це просто адаптуєте до свого бізнесу і, по суті, називаєте загальну категорію свого товару чи послуги, яку ви надаєте, і це не буде помилкою. Наголошую, що для підприємців на спрощеній системі оподаткування фіскалізація, яка вступає з 1 жовтня, це більше не про фіскалізацію товару чи послуги, що продано, а про фіксацію грошей, які прийняв бізнес та забезпечив права споживача на фіскальний чек. Тобто, чи ви написали згрубше штани, чи зробили якесь узагальнення у фіскальному чеку, це не так важливо з податкової точки зору. Якщо ви пробили суму грошей, яку прийняли, зробили правильний спосіб оплати, карта чи готівка, чи безготівка, це не буде для вас абсолютно ніякою проблемою, і так можна робити. Крім того, звичайно, законодавством і за це не передбачено жодних санкцій, тому це питання абсолютно не принципове, що стосується назви товару. Якщо ви підприємець, який є платником ПДВ або продає складні технічні пристрої, тоді у вас включається обов'язок строгого обліку вхідного і вихідного товару. Тому важливо називати товар так, як він прийшов по первинних документах. І таким чином у вас буде логічний послідовний зв'язок між тим товаром, який ви прийняли, і між тим товаром, який ви продали. Але це тільки принципово наголошую для платників ПДВ та тих, хто продає складні технічні пристрої. Також я як адвокат хотів би заакцентувати на нюансах, які є між законом про захист прав споживачів та поточною формою спрощеного фіскального чеку, яка підходить для податкової. Представимо собі, що покупець купив в магазині штани чорні, джинсові 38-го розміру, які теоретично йому навіть підійшли. А продавець у фіскальному чеку вказав спрощено – штани. Згідно закону про захист прав споживачів, статті 9, споживач має право обміняти непродовольчий товар належної якості на аналогічний у продавця, в якого він був придбаний, якщо товар не задовольнив покупця за формою, габаритом, фасоном, кольором, розміром або по будь-яких інших причинах, які, відповідно, не влаштовують покупця. І от розуміючи це, покупець приходить до продавця, приносить і вже не чорні джинси, які він купив, а сині штани. Формально вони доброї якості, не знищені, і просить їх обміняти на інші штани. У фіскальному чеку пише, що покупка була здійснена просто – штанів без деталізації. Чи може такий продавець довести, що він продав інші штани, ніж приніс покупець, а саме чорні джинси? Ну, насправді, це буде досить складно для продавця. Тому виходить, на жаль, колізія, що податковій легко догодити спрощеною формою фіскального чеку, а от перед законом про захист прав споживачів продавець себе в певній мірі підставляє, і таким чином треба розуміти ці ризики, коли використовуєте спрощену форму фіскального чеку. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам переходити одразу на наступне відео, яке ви бачите на екрані. Впевнений, воно буде для вас корисне. Побачимось в наступному відео.